пройти консультацію лікаря-терапевта, здати аналізи, отримати ліки. Жителі села Мощун на Київщині завдяки ініціативі «Мобільні лікарі» змогли отримати консультацію медиків у клініці на колесах. Як проходять обстеження вантажівці та куди попрямує волонтерська група – далі, розкаже Ірина Прокопишин. Одна і ці нічі виїхала? Односельці по-рідному називають цю жінку «Баба Люба». Її тут знають всі, адже Любов Заїка – справжня героїня. Коли рашисти захопили село, вона єдина не покинула дім і на самоті пережила окупацію Мощуна. Чекаючи, допоки українські військові звільнять село, жінка у свої 72 роки не сиділа на місці. Розчищала дорогу від уламків, наглядала за сусідськими садибами та намагалася загасити ліс, який охопило полум'я. Я три рази не допустила вогонь до хати. От сусідів йшов. У мене криниця. Оце мене, ну, звісно, це є. То, що вогонь не допустила, і то, що благодаря Богу не було прямого попадання. Якби, не дай Бог, то, звісно, тут таке, я б нічого не зробила. А так, слава Богу. Глуха зробила це. Пані Люба зізнається, що тоді страху не було, а от проблеми зі здоров'ям є. Тож вона однією з перших прийшла на прийом до мобільних лікарів. Давлення пройшла, температуру пройшла. Ну, а це терапевта. Перший виїзд мобільні лікарі здійснили 8 жовтня. Клініку на колесах припаркували біля пошкодженого рашистами місцевого клубу у селі Мощун в Бучанському районі. Лікар-хірург Ігор Жуков каже, проєкт задумували створити ще на початку війни. Звичайну вантажівку у медичний фургон переобладнали власним коштом із власної ініціативи. Тепер їздитимуть країною і надаватимуть допомогу. Ми зробили цей автомобіль, поділивши його на дві частини. Одна частина в нас – це ультразвукова діагностика, а інша частина – це лабораторна діагностика. Лікарі, які з нами їздять, це волонтери. Ми намагаємось просто не тільки допомогти, але ще й з'ясувати, який стан здоров'я тих людей, які зараз постраждали. Проконсультуватись в лікаря, здати аналізи, пройти ультразвукову діагностику, отримати направлення до вузькопрофільного спеціаліста, взяти ліки першої необхідності. І все це безкоштовно. Для того, аби потрапити на прийом, не потрібно заздалегідь реєструватися. Достатньо просто прийти. Для кожного пацієнта заводять індивідуальну медичну картку, де вказують інформацію про хронічні захворювання, курси лікування та медикаментозні особливості. А потім вони проходять певне коло обстеження, такий своєрідний чекап. Далі вони потрапляють до лікаря-терапевта, який з'ясовує їхні анамнестичні дані. І вже в другу зміну, це буде після 12-ї години, коли вже лабораторія видасть свої результати обстежень, коли лікар УЗД зробить свої обстеження, вони повторно потрапляють до лікаря. Завдяки тому, що мобільна клініка обладнана сучасною лабораторією, результати аналізів готові вже через декілька годин після здачі. Там їй набирають з вени кров, видають баночку для сечі, якщо треба. Вона все це робить, і мені це заносять сюди у спеціальному боксі. Тут я все розбираю, і десь за годинку людина вже отримає якийсь результат. Тобто, якщо йде потоком, там одразу декілька, то воно швидше, а якщо по одному, то трохи довше. Згодом ініціативу планують розширити не тільки географічно, але й збільшити спектр медичних послуг. Ігор Жуков каже, що в планах обладнати мобільну стоматологію, рентген-кабінет, збільшити кількість лікарів, зокрема, додати можливість проконсультуватися в лікаря-хірурга. Невдовзі мобільні лікарі відправляться на Харківщину та Запоріжщину. Ірина Прокопишин, Георгій Воронов. Новини. Правда тут.